ми знаходимося на Вінтраст-арена, яка вміщає понад 10 тисяч людей. І вже сьогодні, 12 жовтня, відбудеться найочікуваніший бій цього року. Українця Олександра Усика проти американця Чаза Візерспуна. За останніми повідомленнями, було продано понад 8 тисяч квитків за декілька днів. Багато людей приїжджають зі всього світу, щоб підтримати Олександра Усика у дебютному бої за чемпіонський пояс у суперважкій вазі за версією WBO. Нагадуємо, що за декілька днів до бою Тайрон Спонг не пройшов допінг-тест та був замінений на Чаза Візерспуна. Результати бою ми дізнаємося вже дуже скоро. Цікаво, як глядачі оцінювали шанси Олександра Усика до початку бою? Перемога, тільки перемога. Якщо його суперник протримується до кінця першого раунду, це він буде щасливий. Усик бере! Усик, we love you! Усик's gonna kill him. This poor guy has no idea what he signed up for. У українців дуже велика сила духу. Це нам допомагає отримувати перемогу. Слава Україні! Героям слава! Нам вдалося побувати на прес-конференції Олександра Усика після бою та поставити йому декілька запитань. Дуже хороша атмосфера, дуже я благодарен людям, які прийшли підтримати мене, які приїхали, які тут живуть і прийшли. Удари, понятно, відчуваються, навіть коли там в область плеча попадає, то відчувається, що парень дуже багато весить. А кого ви бачите наступним суперником? Это вопрос к Эдди. Если бы это я выбирал, то я бы, наверное, выбрал тот, кто выиграет. Или Джошуа, или Русь. Если я наберу много веса, то, естественно, надо к нему привыкнуть. Это же математика, подсчеты, физика, ё-моё, на душе буду пузырём. Надо грамотно подходить ко всему. If I will put a lot of weight, of course, I'm going to lose my ability, ё-моё. Вітаємо з перемогою Олександра Усика! Для мене була велика честь заспівати наш державний гімн України. Повний зал наших прапорів, наших людей. Саша себе проявив просто прекрасно, технічно, дуже технічний, дуже швидкий. Що скажете щодо Візерспуна? Як ви оцінюєте його підготовку? Я вважаю, класний мужик, реально виконав завдання на 100%, прийняв бій там, в суперкороткі терміни. Потім вийшов на ринг проти Усика, не знав проти кого. Він поводив себе реально достойно. Бій завершився перемогою українця після 7-го раунду. UA-Post вітає Олександра Усика з успішним дебютним виступом та перемогою. А я нагадую, що ми продовжуємо висвітлювати найцікавіші події української громади. Тож підписуйся на наші сторінки у соцмережах. А над репортажем працювали Рима Бабієць, Ярослав Захарчук. Спеціально для UA-Post.